У Федерації футболу України розповіли, що зведення 66 спортивних майданчиків в столиці зі штучним покриттям для гри в міні-футбол триває. Про це розповів віце-президент організації Тарас Герула. Каже, частина з них практично готові до здачі. Усі роботи проводять в рамках графіків, які чітко визначені угодами з замовником. Герула також нагадав, штучне покриття для футбольних майданчиків виробляє підприємство, яке знаходиться у підпорядкуванні Федерації футболу України. Поки що це єдиний подібний завод, який діє в межах України і платить податки в державний бюджет.